Вітаємо з України. Новини на відкритому. І в студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 48-ма доба героїчного спротиву України російській агресії. Ворог нищить нас кулями та ракетами, та йому не зійде з рук жоден воєнний злочин. Наші захисники дають відсіч агресору, який руйнує наше мирне життя. Ми сміливі, ми Україна. І далі про головне на цю годину. Знову було тривожно. Ніч на Дніпропетровщині минула неспокійно. Атаки з повітря зазнав Синельниківський район, що межує із Запорізькою та Донецькою областями, повідомили у штабі оборони області. Одна ракета влучила у старий млин, внаслідок чого в будівлі вибито вікна і пошкодило дах. А другу ракету сили протиповітряної оборони збили над полями. На щастя, в обох випадках обійшлося без постраждалих. В інших громадах, які знаходяться на кордонах із Запорізькою та Херсонською областями, ситуація зараз стабільна. Ворожої техніки та окупаційних військ на території регіону немає. Працюють підприємства критичної інфраструктури, магазини, аптеки та АЗС. Спокій мешканців бережуть ЗСУ. Завдяки нашим військовим, подяка їм велика, ми в межах доріг біля Нікополя, в Нікопольському районі, не маємо російських військ. Ситуація в нас стабільна. Тож я хочу побажати вам всім гарного трудового дня. Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій, без жодних обстрілів, без прильотів. Все добре. Хлопці працюють на території Херсонської області, так що працюємо, все під контролем, все буде Україна, перемога буде за нами. Чіпси з курятини та горішки на перекус. У Дніпрі волонтери готують сухпайки для ЗСУ. Сушать м'ясо, фасують та пакують. Все, аби хлопці на передовій могли перекусити не тільки горлянки орків, а й вкинути в себе щось смачненьке і набратися сил. Про українців у тилу, які об'єдналися заради перемоги – далі. Дніпровські волонтери, подружжя Петро та Тетяна, вже більше місяця готують для наших захисників смачні та поживні сухпайки. В першу чергу ми подумали о том, що необхідно людям в непосередньо в зоні бойових дій. Да? Це питательні калорії, вещества, то есть, щоб це не весило много, було удобно. Тому к нам прийшла така ідея. Ідея сухпайков непосередньо з куриним м'ясом і орехами. Перед приготуванням м'ясо маринують на декілька годин в соєвому соусі. Він додасть пікантного смаку. Потім курятину викладають на підноси та завантажують спеціальну сушарню дегідратор. З ним допомогли в одному з барів Дніпра. Він дозволяє нам виконувати одну загрузку в сутки за 16 часов. Здесь идет горизонтальная тяга, то есть здесь идет нагнетатель, который и рележка, да, температурная. То есть мы выставляем определенный температурный режим, таймер, і в определене час він самостійно виключається. На виході отримаємо смачні м'ясні чіпси. Ними можна перекусити або ж додати окропу та куштувати смачний легкий бульйон в польових умовах. Одна порція чіпсів приблизно 250 грамів. До неї додають пакунок з горішками, аби в наших захисників був запас клітковини, білків та корисних жирів. А потім пакунки відправляють на передову. В сутки поки місць йде от одна така загрузка, але ми хочемо розширятися, хочемо, можливо, більше дегідраторів поставити, щоб увеличить объем. То есть нам помогают люди, которые поставляют нам соевый соус, орехи, да, абсолютно на бесплатной основе. И также на нашу волонтерскую карту отправляют средства на закупку м'яса. Да, мы предоставляем всю отчетность. Окрім сухпайків, B&B-бар у Дніпрі ще готує для захисників гарячі обіди. Самая главная вещь, наверное, которая меня приятно удивила и продолжает удивлять, то что в такое тяжелое время для всей страны все сплотились и все участвуют в процессе и все делают все, что могут. Собственно, военные защищают нас на фронте, а в тылу, собственно, чем есть возможность, мы как заведение готовим еду. Волонтери зазначають, у такі важкі часи для країни робота в тилу важлива. Кожен на своєму місці та на своєму фронті наближує нашу перемогу. Та для цього потрібні ресурси. Потребность наша в фінансуванні, в першу чергу, також потребность наша в увеличении мощности, то есть существуют дегидраторы, которые работают на большую порцию. То есть это там 40, 100, 300 кг, это уже такие более
можно так сказать, заводские какие-то мощности, большие. Вот. Если есть возможность предоставить нам дегидраторы во временное пользование, понятное дело, до победы, то, в принципе, было бы круто. Плюс финансирование, плюс... в принципі, репости. Якщо ви бажаєте долучитися до доброї справи та допомогти волонтерам годувати наших захисників, реквізити на ваших екранах. За детальну інформацію телефонуйте. Нас багато, ми сильні і обов'язково переможемо. Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Скасувати весняний призов та відтермінувати демобілізацію. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський через повномасштабну збройну агресію Росії. Документ скасовує раніше визнані дати чергових призовів хлопців на строкову військову службу у квітні-червні. Водночас військовослужбовці, у яких завершився або завершується термін строкової служби, можуть звільнитися у запас не раніше, аніж оголосять про наступну мобілізацію. Міноборони перевіряє інформацію про ймовірність хімічної атаки російських окупантів на Маріуполь. Нагадаємо, вона з'явилася ввечері 11 квітня. Втім, поки військові з'ясовують, розповідаємо, як поводитися у разі застосування ворогом хімічної зброї. Перш за все, слідкуйте за офіційними джерелами. Там влада повідомлятиме ознаки і територію поширення. Основні симптоми застосування хімзброї – надмірне виділення поту, звуження зіниць, судоми, подразнення очей та шкіри, нудота та блювота. Якщо атака заскочила на дворі, необхідно залишити цю зону швидко, але не бігом, щоб не вдихати зайві отрути. Потім знайти укриття. У приміщенні піднятися на найвищий поверх та сховатися в кімнаті з найменшою кількістю вікон та дверей. Закрити все, що може пропускати повітря. Якщо ви відчуваєте, що маєте симптоми ураження, зніміть верхній шар одягу та сховайте його в кілька пакетів. Якщо почуть очі, промийте їх звичайною водою без мила. Не торкайтеся інших людей, щоб не поширювати хімікат. А в укритті чекайте на подальші вказівки від ДСНС, зокрема про можливу евакуацію. Тих, хто в Україні запрацював додаток для перевірки підозрілих осіб. Його основна мета – спростити процедуру на блокпостах, вулицях під час комендантської години, на вході в укриття чи в інших ситуаціях. Застосунок не містить, не зберігає і не передає персональних даних, а працює з інформацією з відкритих реєстрів. Завдяки сервісу можна перевірити, чи відповідає фото в паспорті дійсності, чи перебуває людина або її автівка в розшуку, чи знаходиться вона під санкціями РНБО, чи присутня в реєстрі терористів або базі миротворця. Завантажити додаток можна в Google Play або ж App Store. З 9 місяців на півтора року Міністерство охорони здоров'я подовжило термін дії ковід-сертифікатів від дати останнього щеплення. ОМОЗ пояснює, збільшили строк, аби під час війни спростити перебування українців за кордоном. Це стосується усіх видів документів про вакцинацію – жовтого, зеленого та після бустерної дози. Нагадаємо, раніше термін дії сертифікату складав 9 місяців. У відомстві наголошують, нова кінцева дата не оновиться автоматично. Щепленим українцям треба повторно надіслати запит у застосунку або на порталі державних послуг «Дія». Росію зукраїнили. В онлайн-словнику англомовного сленгу Urban Dictionary з'явилося нове дієслово – «Ukrainet», тобто «зукраїнити». Автори тлумачать суть цього слівця так – коли ти Росія і нападаєш на іншу країну, а у відповідь отримаєш приниження глобального рівня. Український борщ колеситиме світом та збиратиме кошти на продуктові набори для наших співвітчизників. 13 квітня стартує культурний проєкт «Український борщ єднання». Перша у світовому турне – Польща. Там на місцевому телебаченні відомий український кулінар Євген Клопотенко у прямому ефірі приготує нашу національну страву. А поки він куховаритиме, триматиме збір грошей. Їх потім витратять на їжу для українців, зазначають у Мінкультури. І це не єдина новина про борщ. Наша національна страва незабаром може стати частиною списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. У Міністерстві культури вже ведуть діалог щодо прискорення процедури. Це була остання новина на цю годину. Бережіть себе та близьких і не втрачайте надії на перемогу. Ми українці, а це означає, що ми нічого не боїмося, захищаємо своє і об'єднуємо навколо себе весь світ.